Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Вже 2 місяці героїчного спротиву українського народу. Весь цей час Україну тримають 40 мільйонів героїв. За 2 місяці народилось 27 тисяч немовлят, з'явилось 30 тисяч нових родин. Зірки влаштовують благодійні концерти, а небайдужі вже зібрали для армії понад 15 мільярдів гривень. Ми вистоїмо і про героїчні подвиги українців далі у випуску. Ситуація на Дніпропетровщині контрольована, хоча ворог продовжує випробовувати нас ракетними обстрілами. Цими вихідними маємо декілька прильотів. У Дніпровському районі ракета прилетіла на околицю села і залишила в землі вирву завглибшки понад 4 метри. Люди не постраждали. В Апостоловому рашисти з повітря атакували поле. Ворожа ракета залишила воронку глибиною 2 метри і діаметром 3 метри. Постраждалих немає. У Павлоградському районі через обстріл залізниці загинув чоловік. Для його пошуку залучили кінологів. Крім того, ракети знищили 8 будівель, а вибухова хвиля повибивала шибки в житловому будинку поряд. А в ніч на 25 квітня російські окупанти обстріляли із систем залпового вогню Новолатівську громаду. Ніхто не постраждав. Вчора на власні очі та вуха бачив, що дето прилетіло на якийсь із громад. Тому що був присутній там, вірю, неприємно, дуже неприємно, але, шановні, це війна і такі прильоти бувають і в других громадах, розумію, не дуже-дуже-дуже приємно. Але поборемо, все буде добре, наші Збройні Сили дають гарну відсіч цим організмам. Рашисти постійно шукають вразливі місця Дніпропетровщини. Голова Криворізької міської адміністрації Олександр Вілкул повідомив, наразі окупанти готують наступ на місто з боку Херсонщини. Проте про ворога знають більше, ніж йому здається, і дадуть йому гідну відсіч. За фактом посягання на територіальну цілісність України, що призвело до тяжких наслідків, поліція Дніпропетровщини порушила кримінальне впровадження. За даними слідства, 23 квітня ввечері Збройні сили Росії, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, цілеспрямовано обстріляли цивільну інфраструктуру Павлоградського району. Будь-яких військових об'єктів на цій території немає. Тікають від рашистів на двоколісних та навіть тачках. Так, мешканці Херсонщини евакуюються з окупованих населених пунктів. На вихідних через Зеленодольську громаду до Кривого Рогу доправили понад 6 сотень людей із сіл Ольгіно, Високопілля та Потьомкіне. Вони змогли самостійно вийти із окупованої території і дістатися блокпостів на межі Дніпропетровщини. Там людей пересаджували на автобуси та швидкі і доправляли до Кривого Рогу. Для тих, хто залишився переночувати у місті, організували ночівлю. Для решти підготували розселення у школах, садках, терцентрах. 610 людей вже в безпеці. Хочу подякувати нашим хлопцям з поліції та нашим волонтерам. Ви дійсно ангели-охоронці, які сьогодні в дощ допомагали всім людям, яким потрібна була допомога, різна допомога. Дякую, що годували, поїли людей гарячими чаями, допомагали малюкам, допомагали літнім людям. Загалом за останні кілька днів по різних напрямках вдалося евакуювати більш як 5 тисяч жителів Херсонської області. 130 людей, які, ймовірно, співпрацюють з ворогом. Такий врожай зібрали минулої доби поліціянти Дніпропетровщини. Двох підозрілих передали СБУ. Так, у Кривому Розі затримали чоловіка, який агітував за руський мир. У Нікополі чоловіка, який має подвійне громадянство – українське та російське – і міг працювати на користь окупаційних військ. На блокпостах області перевірили понад 23 тисячі автівок та 50 тисяч людей. Під час однієї такої перевірки в мешканця Кіровоградської області, що керував автомобілем Peugeot, вилучили 4 корпуси від гранати F1 та РГД-5, запали та пістолет. Надто гучні авто у Дніпрі відтепер під забороною. За керування без шумоглушника машину вилучатимуть. Відповідне рішення ухвалила міська комісія з надзвичайних ситуацій. Це пояснюють тим, що авто з прямотоком та водії з агресивною манерою керування зайвий раз викликають стрес у містян. Адже часто густо такі звуки люди сприймають за переміщення військової техніки чи обстріли. Заборона набрала чинності 24 квітня. Тепер машини, які зупиняють за порушення їзди, поліція має право вилучати на спецмайданчики.
Пішохідку оглянули медики і відпустили додому. Мотоцикліст від госпіталізації відмовився. У Дніпрі вночі 24 квітня на проспекті Поля мотоцикл збив людину. Про це повідомили очевидці. Транспортний засіб нісся із шаленою швидкістю, у той час як пішохід перебігав дорогу на червоний. Від удару через зіткнення мотоцикл перевернувся і його пронесло разом з водієм ще кілька десятків метрів. До потерпілих зразу підбігли на допомогу свідки трагедії. Люди викликали швидку та поліцію. Постраждалі живі. Війна вкрала у них дитинство. У Дніпрі викладачі-волонтери організували групи для дітей, які приїхали до нашого міста з гарячих точок. Малечу відволікають від побачених жахіть іграми та творчістю. Все, аби дівчатка та хлопчики, бодай на декілька хвилин, забули про авіанальоти та вибухи. Детальніше у наступному сюжеті. Грають, малюють, вивчають тварини, хоча б на мить забувають про війну. Дніпровські волонтери відкрили у центрах для переселенців міні-садочки для малечі. Зараз у Дніпрі 4 такі дитсадки. Малечі влаштовують уроки музики, ліплення та аплікації. А ще з кожним розмовляє психолог. Враховуючи психологічний стан дітей, які зупинилися на такому нескладному часі їх родини, свої заняття ми плануємо так, щоб діти відволікалися. Вихователі кажуть, такі групи повертають малечу до мирного життя. А ще батьки, залишивши дитину під наглядом, можуть приділити час собі. Діти з задоволенням приходять на заняття, цікавляться тим, що дають їм педагоги. І вже на обличчях їхніх з'явилася усмішка, що для нас саме найголовніше. Батьки в той час, коли діти займаються, можуть зателефонувати рідним, можуть якісь вирішити свої особисті справи. Працюють викладачі-волонтери з дітками з Лисичанська, Сєвєродонецька, Маріуполя, Харкова. Волонтери кажуть, у перші дні дітлахи погано йшли на контакт, були скутими та практично не розмовляли. Завдяки фахівцям малеча поволі оговтується. Наразі грається і, головне, знову посміхається. Для дітей так само, як і для дорослих, точка опори – це якісь заняття з мирного життя. Тому вони малюють, вони щось читають, вони граються. Це дуже важливо. За цим дитсадком для переселенців це дуже класне поєднання освіти, взагалі найважливішого для розвитку кожної людини, і комунікації, тому що діти там спілкуються між собою. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Вони рятують не лише людей, а й вберігають від смерті пухнастиків. Днями у Харкові після влучення ворожого снаряду в один з торговельних павільйонів сталася пожежа. Приборкуючи вогонь, ДСНСники помітили кота. Бідолашного винесли із задимленого приміщення на свіже повітря та вимили. Все, ходиш в машину. Так у рудого моркотика почалося нове життя. Рятувальники тварину не покинули, а забрали із собою в пожежну частину. Вогнеборці переконані, тепер вусатий стане їхнім оберегом. Котик рятуватиме надзвичайників від смутку та ловитиме мишей. Настрій гарний, апетит звірячий. Такі справи у підопічних київського зоопарку. До життя в умовах війни вони потроху пристосовуються. Так, слон під час повітряної тривоги ховається в укриття. Горила Тоні має гарний апетит. Вже підріс малюк лемур на прізвисько Байрактар. А зебри, які через вибухи не виходили з вольєру 23 дні війни, зараз вільно гуляють просто небом. А ще після переїзду з Харкова оговтується тигриця Даліла. Зоопарк наразі не працює і не приймає відвідувачів. Підтримати тварин можна, придбавши електронний квиток. Реквізити на офіційній сторінці зоопарку. Незабаром ще один тигр буде в безпеці – бенгальський. З харківського екопарку, який наразі під постійними обстрілами російських окупантів, вивезли білого тигра. Про це у Фейсбук повідомив власник звіринця Олександр Фельдман. Зазначив, смугастому довелось пережити певні незручності, та рятівники добряче постарались, аби вивезти звіра. Це кіська
Язичок. На цьому в мене все. Бережіть себе та рідних. Зустрінемось у наступному випуску новин. Всі ми працюємо, захищаємо, лікуємо, навчаємо. Кожен на своєму фронті. Тримаємо стрій, зупиняємо війну разом.